Приветствую вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас очередной агрогороскоп поливов на декабрь месяц 2022 года. Время киевское. Начинается месяц очень благоприятный период для того, чтобы полить и подкормить наши растения. Особенно требуют подкормочку сейчас цветущие комнатные растения. Поэтому, пожалуйста, не забывайте. И здесь очень хорошее время. Это у нас растущая луна. И можно 70% от количества удобрения, которое рекомендуется в инструкции. Напоминаю, декабрь месяц. Самое малое количество фотосинтеза сейчас происходит в растениях, в каждой клеточке. Поэтому не увлекайтесь, 100% очень много. Итак, можно это сделать 1 и 2 утром, полив и подкормочку под корень. Ну а днем, имею в виду после 7 часов утра 2 и 3 и 4 до 13 часов никакие поливы не проводим. Этот период растущей луны в знаке Овен, он не дает ничего хорошего для растений, потому что это нейтральный период для поливов. Растения не усваивают воду вообще, а подкормочки даже опасны для растений в это время. Ну а зато следующий период очень хороший. Этот период начинается 4 декабря. После 13 часов 39 минут, лучше после 14 часов до конца суток, 5 и 6. Ну вот внимательно будьте, пожалуйста, 6 желательно вот отнимаем от 23 минус 6, это до 17-18 часов желательно и полива, и подкормочки. Здесь пишу подкормочки 50%. Почему? Потому что далее идет время полнолуния, энергии из космоса очень много, поэтому, пожалуйста, не увлекайтесь поливами и подкормочками сейчас. Поливы, да, а подкормки 50% от того, что рекомендуется по инструкции. Ну и затем уже у нас, смотрите, 6 вечером в 22:50 переход Луны в опасный знак для поливов. Это Близнецы, стихия воздуха, начинается дыхание каждой клеточки растения. Поэтому уже вечером не поливаем и не подкармливаем, не делаем эти работы 7, 8 и еще и утром 9, потому что переход в знак для полива хороший, в знак Рак в 9:50 будет осуществляться 9 декабря. Поэтому мы 7, 8, 9 утром не поливаем. Зато уже 9 после 10 часов, 10, 11 до 21 часа можно спокойно поливать растения. Еще очень много энергетики от полнолуния, поэтому в этот период подкормочку лучше не проводить, а вот поливы можно и нужно проводить. Следующий период – это нейтральный период, знак стихии огня. В этот период растения не воспринимают воду. Это начнется в 22:10 11 декабря, 12 и 13 декабря и еще утром. Будет луна во Льве 14, и только после 11 часов 14, когда луна перейдет в знак Девы, можно уже заниматься подкормочками и поливами. И это будет 14 до конца суток, после 11 часов. Далее 15 все сутки и 16 постарайтесь до 13 часов подкормочки завершить. Ну а поливы постарайтесь завершить до 15 часов. Потому что далее вот этот период, если сильно заливать, тоже влияет на растения. Дальше нельзя поливать вообще. В весах это знак стихии воздуха. Ну а от подкормки здесь 50% можно использовать. Итак, идем дальше. 16 в 21:50 переход в знак Весы. И смотрите, в знаке Весы будут находиться 17 и 18. В этот период нельзя поливать. Напоминаю, это время дыхания растений. Затем наступает очень хороший период для поливов. Подкормочки очень мало, потому что далее у нас уже приближается новолуние. Поэтому 19, 20 и 21 до 9 часов утра можно поливать растения.
А подкормки желательно провести вечером 19 и 20 декабря 2022 года. Далее идет нейтральный период, и этот нейтральный период будет длиться после 9 часов 21, 22 и 23 до 9 часов, желательно до 9 часов 51 минуты, до 10 часов. Не поливать, бесполезные поливы в это время. Ну а во время новолуния это время как раз только для поливов. Удобрения не воспринимают ни органику, ни минеральные удобрения. В этот период не идут на пользу растения. Поэтому в Козероге хорошее время для полива 23 и 24. Постарайтесь 24 вечером хорошо полить. Если не успели, то можно еще 25 утром, рано-рано утром. Потому что далее в 9 часов 15 минут 25-го Луна перейдет в знак Водолей. А это время как раз, когда нельзя поливать. И здесь будет Луна находиться 26-го, 25-го после 9, 26-го и 27-го до 9 часов 30 минут нельзя будет поливать растения. Это время дыхания, еще раз напоминаю. Ну, а 27-го после 10 часов утра уже можно начинать поливы. И здесь подкормки 50%. Хорошо растения будут воспринимать. И здесь мы проводим эти работы 27-го после 10, 28-го после 24 часа и 29-го, смотрите, будьте внимательны, до 12 часов самый поздний период. Лучше это сделать утром 10-11 часов, вот эти поливы, подкормочки еще пораньше. Потому что следующий период идет нейтральный период. Это время нахождения Луны в знаке Овен. Это время стихии огня. И после 12:37 он начинается 29-го. Здесь же будет Луна 30-го и 31-го до 19 часов 10 минут. Не поливаем этот период и не подкармливаем, естественно. Зато вечером уже 31-го, завершающий вечер 2022 года и завершающий вечер декабря можно будет уже и поливы, и подкормочки проводить. И, кстати, подкормки 70%. Сделайте тоже праздничное меню для ваших растений. Вітаємо вас на каналі Раїса Гаряченко, дача, сад, город, квіти. Сьогодні у нас агрогороскоп поливу рослин на грудень місяць 2022 року, час київський. Починається місяць 1 грудня в знаці риби. Це зростаючий місяць, тому можемо проводити 1-го і поливи, і підживлення рослин. Використовувати 70% тих добрив, які рекомендуються по інструкції. 2 грудня можна буде тільки вранці поливати, тому що вже з 6 години ранку 42 хвилин починається період знаходження зростаючого місяця в знаці Овен. А Овен – це огняний знак, і тому в цей період краще не поливати. Вода не йде на користь рослинам, тому 2, 3 та 4 до 13 години відказуємося від поливів наших рослин. Але вже 4 грудня, після 13 години, а бажано після 14 години, це вже буде 100%, коли можна займатися уже поливами та підживленням наших рослин. Нагадую, що 50% можна використовувати від того, що рекомендує інструкція цього добрива. І так, можна буде 4-го після 14 години до кінця доби поливати, 5-го та 6-го, будьте уважні, 6-го треба зробити всі роботи до обіду. Зранку краще підживлення зробити, а полити в обідній час і буде якраз добре, тому що далі йде дуже складний період для рослин. В цей час не можна буде поливати рослини і підживлювати. Це час близнюків, а це значить стихія повітря. А в стихії повітря рослини зайняті диханням. Тому увечері уже 6-го, після 22 години 50 хвилин, наступає оцей дуже складний період.
І буде він протягом 7 грудня і 8. І ще зранку, будьте уважні, 9 до 9 години 50 хвилин. Це буде період іще близнюків, а потім місяць перейде уже в знак рак. І тут у нас зразу ж після повного місяця можна тільки використовувати поливи рослин. Це можна буде робити 9 до кінця доби, 10 та 11 до 21 години. Чому так говорю? Тому що далі вже буде знак, вогняний знак, і він несе вогонь, і рослина займається зовсім іншими справами. Не сприймає рослини в цей час воду. Тому поливаємо, як бачите, 9-11 закінчуємо в обідню пору, для того, щоб рослини добре напилися водички. Волога їм дуже потрібна в цей час. А далі йдемо в місяці. Місяць буде в знаці Лев 12, 13 та 14 до 10 години 47 хвилин. І далі перейде в знак Діву. Це у нас уже спадаючий місяць. І вже після 11 години 14, 15 всю добу і 16, будь ласка, до обідньої перерви можна провести такі добрі поливи рослин і підживлення. Використовуйте 50% від інструкції, що написано по даному добриву. А вже 16 грудня ввечері в 21:50 перейде місяць в знак Терези в 21:50, і тут буде знаходитися 17 і 18. В Терезах не можна ні в якому разі поливати рослини. Ні в якому разі. Зате вже далі 19, 20 та 21 зранку, рано вранці це можна зробити, тому що далі 21-го місяць перейде в знак Стрілець в 9 годині ранку 14 хвилин. Тому, до речі, далі вже все ближче якраз буде народження нового місяця, тому новомісяча йде, тому використовуємо тільки 30% підживлення для рослин. І поливаємо стільки, скільки необхідно. В Стрільці це нейтральний період, не поливаємо, рослини не сприймають. І це ми робимо 21, 22 та 23 зранку. А далі вже якраз буде цей період нового місяця, новомісяча, і в знаці Козиріг, і це час тільки можна використовувати для поливів. Добрива в цей час не використовуйте. Рослини не сприймають і дуже негарно на них ці добрива впливають. Будь ласка, 23, 24 і 25 зранку можна поливати рослини. Рано-рано, о 6 годині ранку, 7, це саме пізніше, можна ще полити рослини. А далі починається час водолія. В 9:15 ранку 25-го буде вже перехід в цей знак. І буде місяць знаходитися тут 25-го до кінця доби, 26-го. І ще зранку до 9 години 33 хвилин теж буде місяць знаходитися в знаці водолій. Це зростаюча луна, але не має значення. Це стихія повітря, і тому не можна ні в якому разі поливати. Рослини зайняті диханням. Зате уже після 10 години ранку 27 грудня, 28, 24 години і 29 бажано зранку це зробити, тому що в нас 12:37 буде перехід місяця в знак Овен. Тому, будь ласка, в ці дні проведіть і поливи, і підживлення, але використовуйте 50% від інструкції. Далі цей період у нас якраз місяць закінчується, і це період, коли майже весь час, всі ці останні дні грудня і року 2022 пройдуть в знаці Овен. Це нейтральний період, не поливаємо. Зате ввечері можна вже
підживити наші рослинки і полити їх після 19 години, коли місяць зайде в знак Телець. А тепер час скріну. Робіть скрін, а тим часом я повідомлю, що це відео підготували автори каналу Раїса Горяченко та Олександр Волік. Ми бажаємо вам затишку, здоров'я всім вам, вашим рідним, а також здоров'я вашим рослинам, які радують вас у ці такі зимові, складні та темні дні. Хай вам щастить, усіляких вам гараздів, миру та добра. До нових зустрічей на нашому каналі. Побачимось, почуємося!